Ми живемо без тарифу. Що означає, ми живемо без тарифу? Лучани живуть з тарифом. Водоканал проводить в межах року майже 20 тисяч лабораторних досліджень. Коли ми можна якось до вас заявку закидати, щоб ви приходили в конкретну квартиру, перевіряли якість? Без очисних споруд місто зупиняється. Зупиняється все, бізнес, все зупиняється. Це умовно там як печінка нирків людини. А як з цією проблемою боротися? От лучани реально отримують воду, де дуже багато осадок. Щоб залишити всіх з водою, ми змінювали потоки води. Це також сприяє певному додатковому підняттю в наявних стальних трубах іржі, яка потрапляє потім, вони це зустрічають, бачать. Для мене це також нонсенс, тому що що ми зараз маємо? Ми маємо дуже дешевий тариф, яким користуються. Я це називаю принцип, коли прості люди платять за багатих. Вітаю, ви дивитесь 12-й канал, і сьогодні актуально говоритимемо про воду. Якими чекати лучанам платіжки на наступний рік? Чому якість води в деяких районах відрізняється між собою? Чому трапляються випадки перебоїв з водою? Про все це будемо сьогодні говорити з директором комунального підприємства «Луцькводоканал» Віктором Гуменюком. Доброго дня, пане Добрий Віктор. День. Пропоную почати з найактуальнішого, бо зараз, думаю, ви за цим теж стежите, зараз найбільш болючим питанням є витрати з бюджету, витрати комунальних підприємств. Люди досить гостро реагують на різні такі речі. Тому хотіла би вас запитати, як у вас, чи змінився підхід на підприємстві з часу повномасштабного вторгнення, чи там змінили своє відношення до кількості ремонтів, до якоїсь оптимізації в сумах? Дійсно, можна так характеризувати. У нас є військовий фронт, да, разом з тим повинно бути таке поняття комунальний фронт. Тому що ми боремося за цінності, за європейські цінності, в пріоритеті якої завжди стоїть людина. Тобто у нас в Луцьку, в кожної родини, так само на підприємстві, і працівники, їхні чоловіки, діти, вони воюють. А ми повинні забезпечити саме комунальний фронт в тилових регіонах, тобто давати все-таки якісну послугу, забезпечити її безперебійність. На сьогоднішній момент реально це дуже складно, тому що ми живемо без тарифу, ми живемо без дуже великі у нас проблеми з операційною діяльністю, тому що тариф є повністю збитковим. І політичне рішення, яке прийнято, на жаль, воно не сприяє такому хорошому якісному розвитку підприємства. Я тут мушу вас уточнити, що означає, ми живемо без тарифу. Лучани живуть з тарифом. З тарифом, але так. Тариф, згідно законодавства, має встановлюватися на економічно обґрунтованому рівні кожного року. Тобто до початку року має бути обов'язково встановлений тариф. Нам тариф встановлює національний регулятор, це незалежний орган. Ну, на жаль, трішки ситуація трошки інша. І вони реагують на певні політичні там заклики, і підприємства, які регулюються Національною комісією, вони наразі у нас всі витрати, всі ціни в тарифі стоять на рівні 2021 року. Тобто, якщо ми там говоримо про паливно-мастильні матеріали, про обладнання, про матеріали, про електричну енергію, то це все вже майже на 60-80% дорожче. Тобто, зрозуміло, очевидно, що ми маємо певну збитковість, і нам потрібно десь брати обігові кошти, нам потрібно якось викручуватися. Тому це нас і ставить в такі рамки, що ми повинні робити, подавати воду, але разом з тим так працювати, щоб через 2 роки у нас все не посипалося. Тому що, якщо ви звернете увагу, впродовж періоду незалежності України, якщо так кожен лучанин згадає, по воді, по каналізації не було жодного протягом 30 років великого інфраструктурного проєкту. Тобто ми все експлуатуємо те, що побудовано 50-40 років тому назад. Стан його є по великому мірі критичним. Це скажу відверто. Тому тут потрібно і працювати, подавати, і разом з тим думати, яким чином це все тримати в певному стані, і як його оновлювати, щоб оновлювати і якість послуги надавати краще, і зменшувати вплив на екологію, зменшувати енергозатратність, а також забезпечити і надійність, безперебійність постачання цих послуг. Тому ми над цим всім працюємо. У нас на сьогоднішній момент ми в межах певного тарифу так виживаємо свого роду. У нас повністю скорочені всі, що стосується там виплати заробітної плати. Ну тому що є платежі, які ти не можеш не робити. Так, тобто для нас пріоритет це клієнт, це податки, це якісна послуга і це інвестиції.
Тому на сьогоднішній момент на підприємстві ми з 24 лютого без основної премії все підприємство працює, попри складні умови і попри навіть малу заробітну плату в цілому. Але ми працюємо, шукаємо інвестиції, шукаємо гранти, залучаємо, і виключно всі витрати йдуть на те, щоб воно працювало, не допустити будь-яких таких тривалих зривів, а разом з тим і пошук кредитних коштів на довготривалий період для того, щоб модернізовувати, реконструювати підприємство. Угу. Ну, я перед ефіром переглянула витрати і так звернула увагу, що найбільші суми все-таки на ремонтні роботи. То це якісь аварійні, так, питання? Ну, в основному це в нас йдуть там труби, це аварійні запаси, насосне обладнання, яке виходить з ладу, ремонтні хомути, це що стосується експлуатації. Паралельно ми в цьому році зробили певні заходи, закупили, але так само це на довгі гроші. Тобто ми не зразу їх вийняли з підприємства чи з бюджету. Це, зокрема, ми закупили дві станції водопідготовки для приєднаних територіальних громад. Я думаю, що вже сьогодні-завтра ми ближче запустимо, тобто, тому що це наближений населений пункт до полігону, рівень там ґрунтових вод і рівень підготовки води повинен бути суттєво кращий. Ми закупили сучасне обладнання, сучасну модульну станцію, яка буде забезпечувати мешканців цього населеного пункту дуже якісною водою. Далі буде вже село Рукині, бо там також велика кількість людей, які проживали, які користувалися до цього моменту ну, просто водою, піднятою там з свердловини, і без очистки подавалося воно в населений пункт. Також певні заходи зроблені для того, щоб покращити якість стоків. У нас з цим дуже велика проблема, тому що все-таки попри наші заклики, каналізація залишається смітником, дуже багато сміття приходить на очисні споруди, і це блокує їхню роботу. Але паралельно ми вже йдемо в проєкті на реконструкцію очисних споруд. Складний проєкт доволі... Давно запланований, але стартувати... Ну, на жаль, така процедура – це не там вина підприємства. На жаль, система отримання будь-яких міжнародних фінансових організацій коштів на такі великі інфраструктурні проекти, вона в часі тільки організаційно-технічна близько 5-6 років. Угу. Ну, це просто... Ну, ми десь слухаємося вже для нас це катастрофічно, до старту, да. Ну, ми вже це пробігли, вже є тендер, вже кваліфікація і... Дуже велика ймовірність, що все буде в нас добре, ну, ми так звикли працювати. Ну, і також добре, для розуміння глядачів наших, чим цей проект є настільки важливим? От розкладіть так по пальцях, реконструкція очисних. Що це маєте на увазі? І чим якість життя лучан, чи, можливо, там якість тих стоків буде кращою? Для чого це нам? Скажу відверто, досить складно людині просто оцінити необхідність, важливість таких проєктів. Тому що... Пріоритет. Людина повинна просто отримати цю послугу, жити, як то кажуть, насолоджуватися, працювати, виховувати дітей. Вона не повинна сильно вникати, в що відбувається. У нас єдині очисні споруди, куди потрапляє вся стічна вода. Стічна вода, вона є вкрай небезпечною. І будь-яке її потрапляння там, в річки, в водойми, в тому числі потім далі вона йде в ґрунтові води, воно з собою тягне через 5-10 років суттєве погіршення якості питної води. Тобто все те, що пішло в ґрунт неочищене, через 10-15 років ми його будемо споживати. Так ми вже споживаємо, ми виходить, не відчуваємо. Бо реконструкція відбувалася, якщо не помиляюся, вже півстоліття. Жодної напевно реконструкції не було на очних спорудах. Збудовані десь. Станом на сьогодні вони працюють ще в штатному режимі, але це так умовно на грані. Да? Тобто тут завдання, не можна говорити, що от воно все впало, тоді ми починаємо це робити. Тому що процес реконструкції очисних споруд, щоб навіть сформувати певну його проблематику, що робити, як робити, на які об'єми робити, це також потребує 3-4 років певних досліджень, певної статистики, щоб прийняти певні правильні рішення. І це дуже дороговартісно, як в часі. І її роблять на 30 років. Да? Тобто без очисних споруд місто зупиняється. Зупиняється все. Бізнес все зупиняється. Воно не може місто працювати до тих пір, коли не буде очисних споруд. Це умовно там як печінка нирків людини. Тобто, якщо серце – це станція водопідготовки, а печінка і нирки – це важливі органи, які мають просто в цій екосистемі, соціальній системі міста, вони мають обов'язково бути, вони мають обов'язково працювати.
І це треба просто розуміти, які наслідки, якщо немає правильних очисних споруд. Угу. Я правильно розумію, що цей глобальний проект він почнеться з того, що будуть дослідження, так? Ні, дослідження вже певні проведені. Чи ви вже проведені? Проект буде передбачати, це так проект званий «Проектуй, будуй». Тобто спочатку будуть протягом 6 місяців проведені вже проектні роботи, а далі вже приступають, той же самий підрядник приступає до його виконання. Протягом цих 5 років, що ми працювали, тобто оці всі дані, технічні характеристики, якість стічної води, її динаміка, як воно змінюється по годинах, по днях, об'єми, яка технологія краще застосувати, які перспективи розвитку міста в цілому, які в нас можуть появитися галузі виробництва, які наші перспективи, тобто це все враховано. Угу. А взагалі цікаво, чи в Україні десь в якомусь місті вже привели в порядок оці очисні? Вони ж всі плюс-мінус в один час будувалися. Чи є вже відреконструйовані, щоб побачити приклади позитивні? На жаль, немає. Ми перші будемо? Не перші. Є певні черги реконструйованих очисних споруд, але комплексних, єдиних на такі об'єми в Україні немає. Є там деякі міста ще в 2005 року починали там Світового банка кошти залучати і робили певні ці реконструкції, але певної черги. Є міста, наприклад, в яких двоє-троє очисних споруд. Є міста, в яких взагалі проблема, вона на рівні знаходиться, тому що муніципальні стоки потрапляють на комерційні структури, які раніше будувалися. Там, зокрема, це ж стосується там азотних підприємств в Черкасах, зокрема, в Рівному. І це вже підприємства, які знаходяться в приватних руках і які мають забезпечувати очистку комунальних стоків. І там дуже велика ця проблема, тому що тут уже підприємство просто диктує місту свої умови. І очистка стоків – це дуже дороге задоволення. Угу. І там виставляються такі ціни, що міста, вони певною мірою залежні. От навіть будь-яке рішення, заручниками, і нічого не можна зробити. Тому що побудувати власні – це дуже дорого, дуже дорого. Тобто, ну, очисні споруди, такі як для Луцька, нове будівництво – це близько 35 мільйонів євро. Це нові очисні споруди. До речі, по співпраці з бізнесом є ще один напрям питання. Наскільки я розумію, промислові підприємства, вони мали би усі станом на зараз мати свої якісь очисні системи мінімальні, чи дотримана ця вимога, чи ваше підприємство якось моніторить ті стоки, які саме промисловість в Луцьку каналізацію віддає? Ми моніторимо, ми працюємо в рамках певних договорів. Да? Тобто ми, як підприємство, ми не встановлюємо свою нормативну правову базу. Вона є для всіх однакова по Україні. У нас є договірні стосунки, ми моніторимо, ми виставляємо певні штрафи за перевищення ГДСів. Але разом з тим, дійсно, підприємства певних видів промисловості повинні мати обов'язково локальні очисні споруди. Тобто, юридичні, великі підприємства, вони не повинні скидати так звані стоки. Вони повинні вже попередньо скидати очищену воду. Це так воно має працювати. Як є, на жаль, вони всі скидають стоки майже неочищені. І це далі лягає вже на підприємство. Але щоб їм побудувати, ми цю тематику навіть підняли вже досить давно, ми внесли відповідні зміни, ми вносили зміни, що стосуються моніторингу, щоб вони встановили системи автоматичного контролю за відбору проб, щоб це не було там один раз в 3 місяці, попав, не попав, підприємство підготовилося до того, тоді в той момент включає чисту воду, і ти не розумієш, що відбувається, хоча в період експлуатації ти бачиш, що на очисні споруди приходить щось страшне. Були великі виклики, були великі обговорення, виходили навіть і роботодавці, бо це великі підприємства, які дійсно дають велику кількість робочих місць в місті Луцьку, сплачують так само і податки. Вони це все розуміють. Вони розуміють, що це треба буде робити. Ми розуміємо, що це також воно за місяць не вирішується. Наразі певний взяний такий тайм-аут до квітня місяця, і ми знову до цієї теми повертаємося. Ну, тому що багато підприємств, вони все-таки зараз, це дійсно виробничі підприємства, які роблять і певні речі і для фронту, і для військових, і для забезпечення міста. Тому тут таке консолідоване рішення і представників бізнесу, представників влади, представників комунального підприємства, ми це все розуміємо.
Але в них є також розуміння, що до цього треба йти, і мають бути всіх локальні очисні споруди. Для того, щоб закрити тему, з якої я почала, витрат підприємства, проаналізувавши, помітила там один такий системний пункт витрат, банківські послуги, за лізинг, і час від часу повторюється, просто для розуміння, що це за витрати і на що власне цей лізинг брали. Лізинг це ми брали на станції водопідготовки. Дві станції, що ми, от я говорив, в Бриші, Рокині. Тобто це взяне готове обладнання вдовго. Тобто ми його беремо і ми його взяли по програмі 579. Тобто ми суттєво знищили вартість грошей. Бо ми такий захід, якщо б ми його планували, ми б його могли б зреалізувати через 3 роки. Тобто 3 роки хтось має чекати, коли щось появиться, якесь обладнання. Але набагато краще для таких об'єктів, для великих там інфраструктурних, для нас що важливо, щоб люди вже отримували якісну послугу. Тому нам набагато краще взяти зараз обладнання, взяти в лізинг державному банку під програму 579, вже його встановити, а гроші віддавати через 3 роки. Ми маємо приклад по лізингу, зокрема, ми брали дегідратор в минулому році, так само в лізинг. І ми його взяли по такій ціні на той момент, коли зовсім інший курс євро був, і коли зовсім інші ставки підписані. І зараз такий дегідратор, він вже коштує на 60% дорожче. Тепер ми його взяли по зовсім іншій ціні. Тобто... Мусите тепер все одно розказати глядачам, що таке цей мультишнековий дегідратор, чим він для Луцька став дуже важливим, насправді, я так вважаю, думаю, ви теж погоджуєтесь, що це за обладнання і чи вже виплатили той лізинг? Ні, він взятий на 5 років, він виплачується. Тобто задача очисних споруд, одна із завдань, це відділити чисту воду, бо що таке стічна вода? Це вода забруднена, тобто в ній є певні домішки всяких різного роду органічних і інших елементів, ґрунт, пісок. Тобто завдання очисних споруд – це все відділити, зробити чисту воду, а те, що все утворюється, з ними треба якось його відділяти. І от у нас раніше на всіх очисних спорудах по Україні була технологія так званих мулових карт. Тобто коли певний такий об'єм жиженої води відкачується, і він там самостійно відстоюється протягом 2 років, коли ці тверді залишки вже в рамках там фізичних певних процесів, вони осідають на дно, а вода відділяється, і ми далі її знімаємо. Це процес тривав 2 роки. Тобто це треба, великі площі, а в нас мулові карти 8 гектарів, і кожного дня це треба 300-350 метрів кубічних викачується на ці карти. Тобто постійно йде їх підживлення. Враховуючи, що в нас вже зараз дуже багато і органічних сполук, тобто стічна вода набагато відрізняється від тих характеристик, при яких проєктувалися очисні, тобто вона досить довго осідає, велика площа, це є випари, це є запах, це технологічно досить складно постійно підтримувати ці мулові карти і наявність резерву, куди відкачувати. Коли ми встановили це відповідне обладнання, воно цю воду робить, оцей процес, за 4 години. Тобто вода, це яка... Дегідратор. Дегідратор, так. Тобто там просто технологія, концентрує, так? Концентрує за рахунок певних технологій, додавання певного флокулянту. Він дуже швидко створює, об'єднує в собі цей так званий тверді всі залишки. Воду віджимає, технологічну воду. І вона вже, виходить, просто прозорою. А весь твердий залишок, він вже віджимається, зразу він такої консистенції, який готовий до транспортування. Тобто в середньому ми от по місту Луцьку, так свідчить практика, що одна людина вона продукує близько 300 грам так званого жиженого мулу. От наші очисні споруди, вони кожного дня це 50-60 тонн оцього зневодненого кека, ну тобто мулу. Він який як ґрунт практично. Оце на продуктивність наших очисних споруд. А кожен день це 50-60 тонн, в один місяць це 2000 тонн вже зжатого мулу. А якби не було дегідратора, то нам би треба було об'єм на 10 тисяч метрів кубічних, тобто одна мулова карта на один місяць. І, власне, ці всі поля в Липлянах. Так, це все воно, тобто ми технологічно змінили зараз. Він зараз один без резерву, але в рамках проєкту ЄІБА передбачається додатковий другий резервний, щоб уже технологічно, без будь-яких перебоїв ми могли цю технологію так звану швидкого зневоднення застосовувати. І уточню ще, і тоді в Липлянах вже ці мулові карти, вони не будуть застоюватись роками, і відповідно в гарячу пору не перепади тиски не будуть оцих запахів. Так? Ну, ми в цьому році ми вже майже фактично не качали на мулові карти, тільки там в рамках профілактики на дегідраторі. Тому відповідно і випарів значно менше. Тобто, коли нема поповнення постійного, оновлення, немає процесів бродіння, немає виділення метану, сірководню, аміаку,
меркаптанів в повітря, і тому ми вже так менше відчуваємо. Немає запахів, та це дуже важливо для лучан і Луцька. Перепади тиску, які деколи зустрічаються в багатоквартирних будинках в деяких районах, відключення води, от, ну, зникає вода, з'являється повідомлення, що тиск впав. З чим це пов'язано, такі випадки, і чи може якось сам побутовий споживач, я не знаю, там власник, голова ОСББ якось справлятися з тими перепадами тиску? Чи це десь у вас глобально відбувається і тут вже ніяк з цим треба чекати лише? Окей, поясню. Глобально в нас завдання стоїть таке перед всіма експлуатаційними ремонтними службами, які працюють на мережах, максимально виконувати роботу попри дискомфорт, але без перекриття. Тобто є порив, вода тече, котлован набирається води, але його викачують, людина, відповідні спостерігачі спускаються в відповідному обладнанні і в рамках на, як то кажуть, живий порив накладають відповідні хомути і стараються ліквідувати. Тобто у нас таке завдання стоїть, щоб мінімально тривожити людей. Да, це нам складніше, але це наша робота. І ми так, ну, продукуємо, що це буде правильно саме для громадян. Однак є певні пориви, які цього не дозволяють робити. Тому тоді відбувається певне припинення, але ми шукаємо схеми, яким чином максимально локалізувати кількість будинків або кількість споживачів, які будуть певний період не отримувати послугу, там, пару годин. Далі відновлення. Також, починаючи з серпня місяця, навіть з липня місяця, і вже десь ми зараз закінчуємо, ми робили заміну на 19 підвищених насосних станціях, так званих квартальних, тобто ті, які піднімають тиск вище 4-5 поверху в багатоквартирних будинках. Одна підвищена насосна станція деколи забезпечує 6-7 будинків. Ми замінювали повністю оцю систему, яка це забезпечує, так званий третій підйом. Тобто, коли вода підходить під певним тиском, але вона вже до 4-го поверху, ну, там 5-го буде слабенький. Для того на певному кварталі є так звана ще одна насосна станція, яка створює додатковий тиск, і тоді ці всі люди мають якісну послугу на 9-10 поверх. Ми їх робили 19 заміни, тобто поетапно ці всі повідомлення появлялися, і впродовж цих 4-5 місяців дійсно було таке припинення, ну, умовно, не типове, до цього люди там не звикли. Але воно вже все закінчився, цей процес майже закінчився, і тому далі вже таких, ну, ситуацій не буде. Є певна проблема того, що всі новобудови у нас вже будуються з власними підвищеними насосними станціями, вони не обслуговуються КП «Луцький водоканал». Якщо якісь певні неполадки або вихід з ладу обладнання, або його там зупинка, це вже не є повноваження «Луцького водоканала». Але від цього страждає, да, будинок, але це вже повноваження їхнього управляючої компанії, тому що вона повинна швидко там відреагувати. У нас тиск на воді стоїть стабільний. Угу. Тобто, ну, я так розумію, що перша причина цієї біди – це все-таки зношені труби, так, поки так. Будуть аварії, будуть… Поки будуть аварії, поки будуть заміни. І, на жаль, у нас, ну, це добре, бо в нас є дуже проблемний водогін, який забезпечує фактично 35% міста. Він попадає теж в реконструкцію. Наступного року ми будемо замінювати 7 кілометрів водогону. Це від Дубнівської насосної станції аж до Порт-Сіті. Там великий діаметр, один з найбільших. Але цей водогін, кожного дня на ньому порив. Ми вже так схему підібрали, щоб всі були відносно з водою. Але його заміна, ну, це досить складно. Вроді би і гроші є великі, да, там по кредиту це 2,5 мільйона євро. І підрядник є вже. Але приступати і реконструювати діючий об'єкт, який проходить по центральній вулиці Карпенко-Карого посередині, це всім дискомфорт. Ну, і це ж буде відключення води на якісь, ну, тривалий термін. Ну, ми до цього вже готувалися, я скажу відверто, 2,5 роки. Лучан, підготуйте це, коли це може бути? І ми зробили вже так, що його заміна може відбуватися при повному виведенні його з ладу. Бо в іншій ситуації ми б просто мали би катастрофу, коли ми, вроді би, робимо хорошу роботу, замінюємо, але вона за день-два не робиться. Ця робота триває близько 8 місяців. І дергати людей з постійними відключеннями, включеннями, то люди скажуть, для чого ви той водогін міняєте, якщо я без води сижу. Але ми до цього підготувалися, тому що ми розуміємо, що таке реконструкція діючого об'єкта. Це саме, що в почесних спорудах. Це немає нічого гіршого. Краще будувати поряд щось, ніж реконструювати те, що має працювати,
і те, що постійно приходить. Ну, тобто це досить складно. Але ми до цього готуємося. Я кажу, що наше основне завдання, яке ми завжди ставимо керівництво перед всіма працівниками, тобто мінімізовувати вплив наших аварій, наших зношеність мереж, будь-яких інших ситуацій на людей. Люди повинні мати максимально ту послугу. Ми навіть інколи дні підбираємо, коли треба відключити, деколи день чекаємо, щоб там не вийти на п'ятницю, суботу, коли. Ми підбираємо навіть години відключення, коли вже всі вийшли з помешкання, щоб в цей період відключитися. До речі, так, є, такий момент, як Лучанка теж відзначаються, завжди повідомляють в чатиках ОСББ, і це максимально той час, коли ти не вдома. Не вдома, да, наш. Так, ще одне питання по якості води. Я була переконана, що це пов'язано більше з центральною частиною міста, але буквально недавно обговорювала це з іншими лучанами, кажуть, що і на 40-му така проблема зустрічається. Дуже багато осаду. Настільки багато, ну, от в центральному районах, що дуже часто душ забивається, колонки потрібно чистити. От з чим це пов'язано? І як вирішувати це питання? Бо воно насправді дуже таке гостре. Ми 30-го, здається, серпня робили таку презентацію «Якість життя, вода». І ті проекти, які ми хочемо зреалізувати для того, щоб покращити воду. Яка є проблема умовно тих підприємств або тих міст, які беруть воду з свердловин? Ця вода має високу жорсткість, і от для, зокрема, міста Луцька, для наших територій, вона має дуже великий вміст заліза. Дуже великий вміст заліза. На сьогоднішній момент вода в місті Луцьку, вона вся відповідає Санпіну. Державному стандарту, тобто як вода, яка призначена, може споживатися людиною. Але просто з крана? Пити. Так, вона повністю відповідає всім. Ну, є поняття там маркетингу, там, тобто всі там продають, фільтра ставлять. Це теж правильно, але в 95% вони ще людям шкодять, тому що це робиться неконтрольовано, без моніторингу. Але це трошки, ну, інша тематика. Вода в Луцьку відповідає Санпіну. Але деякі значення, вони майже перебувають в граничних. Тобто, якщо там по місту заліза там 0,2 міліграма, то у нас не 0,2. Або півтора, 0,15 при виході з насосної станції. Паралельно вода, в нас майже 60% зараз труб, навіть трошки більше, вони є стальні. Труби різної якості. Основне будівництво здійснилося 85-90 роки мереж. І там, на превеликий жаль, ми маємо всім зараз ту проблему. В той період, коли це будівництво здійснилося цих мереж, якість труб дуже, дуже сталь, досить... Самого матеріалу, так, поганого. Дуже нехороша. Тому відбуваються певні процеси окислення ще додатково, і вода вже заходить от в показнику 0,2 міліграма там по залізу. Вона відповідає Санпіну, але в потолочному значенні. Ще одне уточнення невелике. Це аналізується вода, яка десь в вас там виходить, чи вже та, яка з крана витікає? Ми проводимо, водоканал проводить в межах року майже 20 тисяч лабораторних досліджень. Коли ми говоримо... можна якось до вас заявку закидати, щоб ви приходили в конкретну квартиру, перевіряли якість? Можна, так, ми перевіряємо, вода перевіряється на безпосередньо першому підйомі, тобто на свердловинах, на джерелі, обов'язково. Далі вода заходить до входу на водопідготовку, там перевіряється. Далі вода перевіряється вже на як функціонує система очистки на виході. Тобто насосна станція стоїть, і з неї є там відповідні крани, звідки відбирається кожного дня вода. І проводиться і аналіз, і вода відбирається на водорозбірних колонках, вода розбирається безпосередньо на водокористувачів, є певне там коло осіб в різних, ну, на різних частинах міста, де вода відбирається безпосередньо з крана в споживача. А як ви це коло осіб визначаєте? Мені здається, що цей моніторинг, це цікава така річ. А воно не впливає, вода стись, вона однакова в системі. Ну, тобто, максимально там місце, це вже робить лабораторія, яким чином, але в обов'язковому порядку це все відбирається, плюс є так само звернення, ми реагуємо на це, тобто, якщо людина підтверджує, бо сам аналіз, він трошки дорогий, якщо так, знаєте, там, нам всі захочуть, а нас перевірте, ну, там є реагенти, відповідно лабораторне обладнання, тобто аналізи, вони дорогі, але це робиться системно кожного дня. Ну, добре, а як з цією проблемою боротися? От лучани реально отримують воду, де дуже багато осаду. Фільтри ставити, які тоді радьте? Період останніх 3-4 місяці, дійсно, ми дуже часто змінювали схему водопостачання саме по мережі. Тобто, за рахунок того, що у нас були певні аварійні ситуації, і ми, щоб залишити всіх з водою,
ми змінювали потоки води. Це також сприяє певному додатковому підняттю в наявних стальних трубах іржі, яка потрапляє потім, вони це зустрічають, бачать. Тобто вона там накопичилася руками умовно, але коли змінюється потік... Якісь запасні труби, грубо кажучи, були? Вони запасні. Коли змінюється потік, зразу система гідравліки в трубі, вона змінюється. Якщо там труба звикла, що по ній біжить постійно з таким потоком, з такою швидкістю вода в такому-то об'ємі, вона вже стабілізована. Коли вона в зворотньому напрямку починає бігти, і вже змінюється навіть і тиск в воді, або легший, або сильніший, воно підхвачує тоді. Тобто, ну, така ситуація, те, що стосується мереж. Мережі ми ніколи не ставимо і не будемо ставити завдання там поміняти там мережі. Ну, прочистити їх якось. Мережі неможливо прочистити, того, що, да, це стальні труби. Весь світ рухається в напрямку поетапної заміни. Сама вартість заміни труби, вона не є дорогою відносно. Але проблема, що в нас всі труби лежать в місті. Відновлення благоустрою, воно втричі дорожче, ніж вартість труби. Да? Тому цей етап, він повинен бути почерговий, до цього треба йти. Головне на сьогоднішній момент завдання – це максимально понизити показники очистки води на водозаборах, там, де вона готується. Тобто, якщо ми зараз маємо там умовно 0,15 в міст заліза, то задача, якщо ми поставимо, щоб забрати ще цих 0,15 міліграма до нуля, то вода вже підхватить ще щось по трубі, але вона вже суттєво в споживача буде зовсім з іншим показником. Тому ми зараз, оце, що я говорив, що проєкт, який ми хочемо на Дубнівській станції реалізовувати, він якраз спрямований на те, щоб технологіями, в нас, на жаль, всі технології, вони старі, вони всі в станції побудовані 50-х років, без будь-якого резерву, без будь-якої можливості, ми навіть не можемо там зробити реконструкцію, надіючи, бо, ну, нема просто можливості без припинення. Але у нас вже є напрацювання, коли ми європейською технологією, навіть яка, ну, майже весь світ там такі напірні фільтра, які максимально ми очистимо воду. Тобто, якщо ми подамо максимально чисту воду вже станції, то ми суттєво покращимо її на безпосередньо споживача. Зрозуміло. Ми трішки вже з вами згадали і обговорювали тарифи. Пам'ятаю, що рік тому відбулася така невеличка зміна. Водоканал почав додатково ще в тариф там чи в платіжку цю враховувати кількість води, та яка використана поза обліком лічильників. Ну, тобто, якщо людина має лічильник, так, але є якийсь там обсяг, який на всіх десь ще використовується, і плюсували цю суму. Рішення, в принципі, логічне. Чи допомогло воно водоканалу, так, як такому, про яку там суму, наприклад, це мова, і чи лучани вже зрозуміли, за що додатково, бо тоді на початках якесь таке не до кінця розуміння було, за що ви ще додатково гроші просите? Ну, це так звана реформа житлово-комунального господарства, саме житлово-комунальних послуг, там це закон про житлово-комунальні послуги, закон про комерційний облік, і це все законодавство виходило із закону про особливості управління багатоквартирним будинком. У нас люди цього, ну, на жаль, не розуміють. Та й, напевно, це складно зрозуміти, тому що ключова помилка була ніде в Європі, з яких бралося це все законодавство. У нас в основному воно тиражується з європейських країн, там Прибалтика, Словакія, Польща. Багатоквартирний будинок, в ньому не може бути, що квартира має прямі стосунки по теплу, по воді і по сміттю. Такого немає. Тобто є закон у нас про комерційний облік, так в всьому світі працює, є комерційний лічильник, вода вся зайшла до будинку, а далі вона розподіляється вже між співвласниками цього будинку. І це треба просто розуміти, що кожна квартира – це є співвласники оцеї будівлі. І вони повинні заплатити, їхня управляюча компанія або їхнє об'єднання, в залежності від того, як вони там господарюють, саме заплатити весь той об'єм, який прийшов. А далі вони вже в себе це все розподіляють. За принципом там по лічильниках, там все одно в них появиться оця різничка. Але коли переклали цю відповідальність, дали можливість, коли законодавство це все приймалося, потім там хтось згадав, а в нас же ж існує практика в Україні, що всі люди мають прямі стосунки з надавачами послуг. І давайте ми передбачимо людям право вибору, як вони хочуть платити. Чи по лічильниках квартирних, чи по загальнобудинковому, комерційному, який вважається комерційним, тобто він підлягає оплаті повністю об'єм. І тоді вони так вирішили запропонувати цю модель.
І звісно, так, що так. Люди це все вибирають індивідуально, тому що вони так звикли. Але це все тоді повністю хоронило всю систему реформи, яку там впроваджували 10 років. Тобто, дійшли до того висновку, що люди хочуть плати по своєму лічильнику. І тоді з'явилася оця методика розподілу послуг в багатоквартирному будинку від комерційного і до квартирного. Щоб все привезти, щоб все оплатилося. І люди цього десь не розуміли. Ми там 3 роки це все роз'яснювали, писали ті картинки. Але воно складно зрозуміти, бо це не людина, не повинна там розбиратися в чомусь. Але якщо нормальний будинок, там встановлені нормальні лічильники, відносно всі порядні люди, то ця різничка фактично спожитої послуги цими мешканцями, та, що облікував комерційний лічильник, і між поквартирним, вона буде невеликою. І люди цього вже не відчувають. Тобто в платежах за рахунок дешевого тарифу, коли там донараховують там 0,3 куба, це в грошовому еквіваленті там умовно 6-8 гривнів, людина просто цього не відчуває. А якщо ця різниця велика, чи може це означати, що хтось вклинився, якийсь магазин недобросовісний там на першому поверсі, наприклад, чи ну от і якою є норма, щоб розуміти? Норми взагалі такої немає. Тобто оця різничка між фактично спожитою послугою, то, що облікували індивідуальні лічильники, ми теж писали, які є причини їхньої. Це перш за все метрологічна складова, це завжди буде 6-7% буде різнички в того, що лічильник, який стоїть на вході в будинок, в нього дуже високий клас точності. Ті, що стоять у людей, вони дуже такі нечутливі. Тобто вони не реагують на певні потоки, а цей лічильник облікує. Це суто технічно. Якщо чуть-чуть краник включати, то він не реагує. Не відреагує, так. Лайфхак. Але загальнобудинковий це все врахує. Відреагує, так. І все одно прийде заплатити. Ну і є потім далі ці всі зловживання, знаєте, маніпулювання показами і так далі. Ну, на превеликий жаль, це вже залежить все від, як то кажуть, порядності тих мешканців, які проживають. Тому воно все працює. У нас є певна проблема, вона є нелогічною. Я колись, коли це обговорилися на Мінрегіоні, я говорив, бо зараз, коли в багатоквартирному будинку хоча б одна квартира не матиме лічильника, то оця вся різничка, вона лягає на цю квартиру. І я ще тоді заакцентував, що в будь-якому багатоквартирному будинку, взяти там місто Луцьк, 2-3 квартири, вони є проблемними. Але проблемними з точки зору не там соціальної незахищеності, а те, що там асоціальний образ життя. Тобто наркозалежні, алкозалежні, люди з певними відхиленнями. І вони, для них це взагалі не зрозуміло. Да? Коли ти приходиш, і одна квартира, там ні дверей немає, там притон, і в них немає лічильника, але ти по законодавству вимушений їм нараховувати. І тоді ці всі люди, вони цього взагалі не відчувають, їм ніякого донарахування немає, але оця вся їхня, умовно, їхній весь об'єм, бо це кожен десь лічильник недооблікував, він лягає на одну проблемну квартиру. Ну, а ті не платять, зрештою. А ті взагалі не платять, там, ну, ти там не маєш що взяти. Да, ми там судами фіксуємо, там ці всі речі накопичуємо, бо ми там, ну, ніяких ти дій не зробиш. Навіть при великому бажанні ми хотіли просто на такі проблемні самі поїхати поставити. Ну, а там немає з ким переговорити. Там, ну, навіть складно, ти його поставиш, його через 2 дні немає, того там лічильника, бо вже вони його там винесли. Тому оця проблема така вона є. Вона не породила справедливість розподілу. Хоча над цим працює вже там Мінрегіон, хоче трошки змінити, щоб коли одна така проблемна, її можна там вивезти, але певне немає. А до речі, як стосовно оплати за послуги під час повномасштабного вторгнення? Чи змінилася якось ситуація, чи люди платять, чи стало гірше? Та лучани порядні, вони платять. Да. Завжди є 3-5% до 5%. Це ті, хто не платив, незалежно від того, чи це до війни, і воно чи так, це був так само картина збулася. Да, тобто це люди певної категорії. З ними зараз ми працюємо так досить через суди. Мабуть, через суди все фіксуємо, все стягуємо, максимально блокуємо, бо трохи їм зараз некомфортно. Бо раніше ми там могли там без всяких, ну, тяжко було стягувати, але зараз вже багато картки, всякі різні допомоги, вони всі йдуть через картки, тобто там вже трошки легше працювати виконавцям. Тоді їм брати, да, ці соціальні всякі допомоги. Щось так, да. Тому воно стягується. Тобто, а 95% у нас досить порядні споживачі. Ми це цінуємо. Ну, добре, і найважливіше, мабуть, ще стосовно тарифу, чого чекати наступного року, і як ви будете справлятися з ситуацією, коли, як це ви казали, нема тарифу. Тарифу, ну, політичне рішення прийняте. На жаль, воно прийнято
особою, яка цього не має права робити, але воно прийнято, публічно озвучено, і в Україні ніхто не може наразі цьому заперечити. Питання тарифу для Луцького водоканалу, воно зараз перебуває поза правовим полем. Тобто ми не можемо нічого апелювати, тому що ті органи, які це мають робити, вони повністю порушили всю процедуру. Вони теж нічого не можуть. Я уточню, ви маєте на увазі заяви про те, що під час війни ніхто тарифи збільшувати не буде, так? Саме тарифи на воду. На воду, так. На воду. Mm-hmm. Тому що на електроенергію збільшили, mm-hmm. по сміттю збільшується. Вода, тепло, там хоч трошки перебуває в юридичному полі. Є відповідний меморандум, який підписаний між урядом і асоціацією міст, де взяті певні зобов'язання щодо... Меморандум – це домовленість, це не є якийсь закон. Да? Але так домовилися, що будуть допомагати, що будуть трошки там з міста виділяти кошти, дадуть трошки ПДФО, потім проведуть різницю в тарифах. Але воно також майже не працює, але не піднімається. А по воді... Нам, ну окей, якщо немає проблем, якщо прийняли рішення не піднімати, нього такого немає юридичного. Є тільки там рекомендація умовно, але це дає закон, і нас не звільняє воно від наших проблем. Ми ж не можемо сказати, що ми того не робимо, бо в нас немає тарифу. Чи там не встановлений тариф економічного обґрунтування, у нас немає грошей просто це зробити. Ми такого не можемо зробити, бо це одразу буде відповідальність. Ніхто не зняв цього. Але якщо хтось вже вирішив на державному рівні, що отак воно не повинно бути, угу. то він зобов'язаний визначити джерело, як він це покриє. Тобто повинно бути. Ми тричі ініціювали по цій ситуації звернення, Луцька міська рада зверталася до Кабінету міністрів, на РНБО, до президента України. Давайте врегулюйте. Давайте такі варіанти, давайте спільно фінансувати, підтримувати. Відповіді немає. Воно все без, да, це все ігнориться, ми розуміємо, але ну, тут теж певною мірою використання саме війни, хоча в нас там ну, юридично-військовий стан, і в нас немає будь-якого от нормативного документа, який змінив би певні наші зобов'язання чи певні наші права з точки зору військового стану. Немає юридично. Тобто ми як юридично працювали, так і ми працюємо. І ніхто нас не звільняє від перевірок, у нас їх дуже багато, від різного роду такого пресингу, який зараз ми там відчуваємо, як підприємство, яке щось робить. Тому це все є. І з цим також воно забирає дуже багато зусиль і ресурсу, щоб з цим боротися. Тому я прогнозую, можливо, там, що до квітня місяця платіжки не зміняться. Угу. Окей, а які ваші, якщо не пропонують вам згори якогось рішення, яке ваше внутрішнє рішення, як ви будете з ситуацією справлятися, коли грошей не буде вистачати на електроенергію, там на якісь інші ресурси, щоб підприємство могло працювати? Ну, є розуміння влади міста, що є ситуація. Бюджет готовий дотувати, так? Ну, не, місцевий, тут не питання дотації. Тут теж, так розумієте, ситуація така складна, коли місто допомагає, то в цей період воно ми вирішуємо цю проблему, щоб там не створити якийсь там колапс, щоб там не відключили електричну енергію чи ще щось зробити. Але оця допомога, так побудовано тарифоутворення, що ця допомога потім зашкодить в наступному періоді, коли нам треба буде вже тариф встановити економічно обґрунтований. Вони скажуть, а ви ж гроші там брали, там і беріть. І таку проблему зараз мають от дуже багато водоканалів, які в 22-му році допомагали міжнародній фінансовій організації. Закупівлю реагентів, оплачували їм електричну енергію і так далі. Швидко, а тепер їм кажуть, да, ну позиція це неправильна, це не державницька позиція, коли кажуть, ну ідіть просіть їх далі. А міжнародні фінансові ці організації, Червоний Хрест, МОМ, ЮНІСЕФ, вони кажуть, ми підтримали вас в період, коли тяжко, але брати просто фінансувати далі операційну діяльність підприємства, це нонсенс, такого не може бути. І я скажу відверто, для мене це також нонсенс, тому що що ми зараз маємо? Ми маємо дуже дешевий тариф, яким користуються. Я це називаю принцип, коли прості люди платять за багатих. Тому що все одно за це хтось заплатить. Якщо заплатив це бюджет за ту електрику, яка в нас не в тарифі, то це заплатили коштом простих людей, які сплачують податки. Це ті самі заплатили. Гроші, це самі люди. Але політично воно красиво подається в гарній обгорці, що там дешевий тариф і так далі. Нічого не буває безкоштовного. І виходить так, що зараз масово всі почали переходити, хто має свої приватні будинки. Почали переходити, вже свої свердловини вони закривають, переходять на централізоване водопостачання, тому що вода дешева, поливають газони, басейни, сауни.
вони користуються дешевим тарифом в великих об'ємах. Беремо далі виробництво промисловість, виробництво пива, алкоголю, спа-сауни, басейни, всі розваги. Вони користуються дешевим тарифом. Ну, так, маючи надприбутки. Ті ж самі, ті, хто займається виробництвом там, води питної, там, іншої. Тобто всі, що використовують в своєму виробництві воду, вони на цьому заробляють дуже хороші гроші, а підприємство викручується, не знає, що робити, щоб заплатити там за ті хомути ремонтні, чи купити трубу, чи виконати якусь невідкладну роботу. І оце ми постійно там міксуємо, як де знайти ресурс, щоб потім від нас люди не відвернулися. Бо може бути ситуація, коли ти з кимось не розраховуєшся, і в тебе буде певна проблема. Ти звертаєшся, а тобі кажуть, вибачай, у нас є з тобою негативний досвід роботи. Да. Тому річ нам складно, скажу відверто, але у всіх є розуміння, що треба робити свою роботу, треба працювати для людей. Вони за нас сидять, вони платять, ну, попри... Це не їхня проблема. Це не проблема людей, що у нас такі там да, проблеми. Така, на жаль, ситуація. Так, а є розуміння, про яку суму мова? От скільки підприємству в тому тарифі не вистачає грошей, щоб це було економічно обґрунтовано? Скажу відверто, з 1 січня, бо там підніметься от прожитковий мінімум, чи мінімальна заробітна плата підніметься, і ми автоматично вимушені от всім працівникам ну, підняти заробітну плату, бо це буде, ну, ми не можемо в іншому, ми не можемо там... І це там... теж вартість послуги вже входить. Воно вартість так? послуги включається, да, тобто це обов'язково стаття витрат, ну, тарифа, заробітна плата, вона повинна бути, яку ти людям платиш, така і закладається в тариф. Але ти людям платиш згідно кваліфікаційних вимог, колективного договору, тобто це також все врегульовано. Ти не можеш сказати людям, ну, вибачайте, нам тарифу не дали, тому що це буде грубе, дуже порушення законодавства. І з цим питання дуже швидко вирішить. Тобто, по наших прогнозованих витратах підприємство буде мати 140 мільйонів збитку по підсумками 2024 року при умові незатвердження тарифу. Ну, тобто, якщо ми будемо працювати по цьому тарифу. Це не мала сума. Тобто, да, кожного, це від основної діяльності. Ми трошки перекриваємо зараз, там іншими видами діяльності ми перекриваємо. Прибуток отримуєте? Да, так, з іншими видами діяльності, бо у нас, ну, трошки там розділяється основна діяльність, тобто ліцензована водопостачання, водовідведення, ну, там є інші види діяльності. Ми зараз трошки збільшили об'єм там надходжень, бо раніше майже 99% було тільки основної види діяльності. Зараз ми маємо десь 88%. Це той дохід, який ми формуємо саме від ліцензованої діяльності. Ну, 140 мільйонів – це фактично 12 мільйонів кожного місяця. На місяць. Ще на сам кінець важливе теж питання. Всі ми розуміємо, в який час зараз живемо, і так само ніхто не скасовував ризику блекаутів чи інших критичних ситуацій. Як ви до цього готові, підготувалися? Я відразу відповідаю, бо надіюсь, що все-таки підготувалися. Але чого чекати лучанам, на що розраховувати? Вода – це дуже важливо. Важливо, да, дійсно. Ну, наприклад, нас і в цей період нас поклали... умовно відповідальність займатися тими речами, щоб бути готовими, ну, до блекауту. Хоча ми повинні займатися водою і каналізацією, а ті, хто займається енергетикою, повинні навпаки передбачити, це їхня проблематика. І це так правильно. Тобто вони повинні були про це все думати, яким чином забезпечити об'єкти критичної інфраструктури на випадок, коли вони не зможуть свою функцію виконувати. Але, наприклад, жаль, воно все лягло там на водоканал. Ми готові. Але в цій ситуації кожен повинен розуміти, що готовність на період там тривалого блекауту, вона навіть попри наявність там дизель-генераторів, палива, вона не може функціонувати тривало. І це не та послуга, яка буде як звична. Суттєво воно повинно змінитися. Тому все-таки треба зараз, щоб кожен все-таки продбав про той мінімальний такий запас на всяк випадок. Ми до того готові, ми це розуміємо, як що робити. Воду ми піднімемо в будь-якому випадку, розвеземо, довеземо. Треба подбати про себе, про свою сім'ю на цей випадок. Це невеликі затрати, ми про це писали. І в минулому році якраз перед блекаутами, і в цьому році ми також наголошували. І давали інформацію щодо там пунктів розливу. І тут треба надіятися на ЗСУ. От реально це те, що нам допоможе в цій ситуації. Ну, тому що
ситуації можуть бути різні, ми можемо готуватися до одного сценарію, а він може бути розгорнутий зовсім по-іншому, ну, з того, що навіть ми там не очікували. Тут питання, це тільки, я кажу. Вся надія на сили оборони. Так. 100%. Дякую вам за таку змістовну розмову. Нагадаю, сьогодні ми спілкувалися з керівником комунального підприємства «Луцькводоканал» Віктором Гуменюком. Якщо у вас залишилися інші питання стосовно водопостачання, водовідведення, каналізування у Луцьку, обов'язково залишайте у коментарях в соцмережах 12-го каналу. Побачимось.